жодних попередніх умов для засідання тристоронньої контактної групи бути не може. На цьому наполягають канцлер Німеччини Ангела Меркель та президент Франції Франсуа Оланд. Напередодні вони говорили телефоном з Петром Порошенком. Лідери держав наголошують, треба негайно припинити вогонь на Донбасі, адже зросла кількість жертв серед мирного населення. Повернути мир на сході України можливо лише за умови виконання усіх без винятку пунктів мінських домовленостей. Президент Порошенко заявив, необхідна офіційна реакція з боку Росії як сторони переговорів на зрив роботи тристоронньої контактної групи.